вітаю прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І зараз поговоримо про те, що така тривожна валіза, як її зібрати, чому вона має бути напоготові завжди. Сьогодні в наших гостях Михайло Ічичкін, начальник відділу планування заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Пане Михайло, я вас вітаю. Ну що ж, почнемо з того, що, будь ласка, поясніть, що таке тривожна валіза. Будь ласка, прямо на камеру. Екстрена валіза – це, як правило, міцний рюкзак об'ємом від 25 до 30 літрів, який формується з мінімально необхідних речей, особистого одягу, медикаментів, а також інших додаткових пристроїв, електричних, наприклад, зарядних пристроїв для мобільних телефонів, іншого, засобів захисту та продукти харчування на добу або дві. Як правило, це дуже зручна річ, яку ми радимо мати в кожній родині для здійснення, наприклад, екстреної евакуації або у разі настання небезпечних чинників, які можуть виникнути саме в будівлях, в багатоповерхових будівлях або з інших місць. Всі ці речі, які формуються у цю екстрену валізу, повинні бути новими, не використовуватись у повсякденному житті, а також повинні бути легкими для використання саме всіма членами родини. Також, якщо більш детально говорити про ті речі, які необхідно мати в цій тривожній валізі, це, по-перше, це копії документів особистих, це паспорт, якийсь ідентифікаційний код або інші документи, наприклад, на житло, на особисту приватну власність або інше. Також необхідна, друга необхідна річ, яка повинна бути в тривожній валізі, це медикаменти. Медикаменти, які необхідні для надання першої медичної допомоги, а також, якщо для членів родини необхідні якісь притаманні їй ліки, наприклад, для літніх людей та інше. Продовжуємо далі. Скажіть, будь ласка, от з психологічної точки зору, як себе правильно поводити, от коли є якась там, чи це пожежа, чи це якась так надзвичайна ситуація, як, мені здається, люди з переляку можуть і забути, де та валіза? По-перше, при настанні небезпечних чинників або надзвичайної ситуації, або надзвичайна подія, яка може виникнути саме в оселі або в інших місцях, де знаходиться людина, ми радимо зберігати спокій у будь-якій ситуації, будь-якій екстреній ситуації або іншій ситуації, яка може вибити почву з-під ніг. Ми радимо також постійно шукати інформацію, як поводити саме себе в надзвичайних ситуаціях, надзвичайних подіях. Ця інформація, вона є в відкритому доступі, також вона розміщена на сайті Головного управління. Там є певний перелік дій, які повинні знати всі під час виникнення надзвичайної події, наприклад, чи то пожежі, чи то землетрус, чи то замінування, або затоплення, або інші небезпечні чинники. І перша порада, яку ми даємо, це зберігати спокій у будь-якій ситуації, тому що це може врятувати вам життя. Скажіть, будь ласка, як має бути от саме так ця валіза запакована? Це має бути якийсь рюкзак або ж просто сумка, чи це взагалі може бути пакет? Пакет це ми не рекомендуємо використовувати. Використовуйте, будь ласка, туристичний рюкзак об'ємом 25-30 літрів. Також можна використовувати
шкільні рюкзаки або інші пакунки, які можна зручно пересувати та переміщати. Тому що саме рюкзак, він дуже легкий у використанні. І щодо пакування цих речей, також необхідно відмітити, що, наприклад, документи особисті або інші документи на приватну власність, вони мають бути або мають знаходитись саме у вологостійкому, наприклад, у файлах, у якійсь поліетиленовій обгорці, дабы уникнути їх розмикання або інше. Особистий одяг також ми радимо складати саме в вологостійкі якісь пакети або інше. Також слід зазначити, що зазначені речі повинні бути запаковані саме у якісь захисні плівки або інше. Ми радимо також у екстрену валізу мати пакети для сміття, оскільки пакети для сміття об'ємом від 120 літрів або більше, вони допоможуть вам тримати ваші речі у безпеці. Скажіть, будь ласка, щодо додаткових речей для валізи, мені здається, що, наприклад, жінки можуть навіть туди складати ті речі, які можна не брати, там, наприклад, косметику і так далі. Наскільки вони багато займають місця і який за об'ємом так повинно бути, чи є межі щодо цього набору? По-перше, необхідно отримати інформацію або знайти інформацію, з чого саме ця валіза складається. Ця інформація, вона з відкритих джерел. Ви можете сформувати свій перелік речей, крім необхідних. Ми радимо більш увагу приділяти саме необхідним речам. А додаткові речі – це вже в залежності від складу родини і кількості людей, або інші дітей, наприклад. Тому для кожного із членів сім'ї цей перелік речей може бути або сформований в більшому форматі, ніж ми радимо, наприклад, в порадах щодо цих речей. Звісно, кількість цих речей не повинна бути більше 30 кілограмів, оскільки таку вагу це дуже-дуже тяжко з собою пересувати. Наприклад, під час виникнення надзвичайної ситуації. Оскільки пакунок у 50 кілограмів та більше, це буде дуже незручно пересувати або на шляхах евакуації, або інше. Якщо це велика родина, наприклад, двоє діток, і речей справді багато, як їх всі вмістити? Можливо, має бути декілька валіз? В залежності від надзвичайної ситуації, звісно. Якщо ви помічаєте небезпечні чинники або виникає пожежа у багатоповерховому будинку, а ваша квартира, наприклад, не охоплена вогнем або є небезпечні чинники, наприклад, задимлення, звісно, що багато речей родина не повинна збирати заздалегідь, оскільки, по-перше, це евакуація. Це евакуація і, наприклад, родина, вона зможе швидко евакуюватися від надзвичайної події або надзвичайної ситуації. Вона може якийсь час перебувати на безпечній відстані. Якщо в вашій квартирі або оселі нічого не загрожує, ви повертаєтесь до неї та можете використовувати інші свої речі. Але якщо надзвичайна ситуація більш тривалого характеру і ви знаєте, що ця надзвичайна ситуація або за інформацією місцевого громадянства, або за інформацією тих же надзвичайників, якщо вона буде містити або тривалий час, або інше, звісно, вам необхідно більш підготуватися та заздалегідь сформувати
достатню кількість речей або предметів, або іншого обладнання, якого вам необхідно під час формування тривожної валізи. Якщо родина велика, то можна розраховувати на екстрену валізу на кожного члена сім'ї. Окремо для дітей, окремо для чоловіка, жінки або інше. Скажіть, будь ласка, щодо їжі, чи має бути їжа і чи це повинна бути там їжа, яка не псується? Адже вона теж може бути важкою і багато місця займати. Так, як правило, необхідно розраховувати запас їжі на добу або на дві доби. В залежності, вона повинна бути, ця їжа, швидкого приготування, яка може бути калорійною. Це солодощі або якісь цукерки, або якісь каші швидкого приготування та інше. І вона, ця їжа не повинна псуватись з часом. Скажіть, будь ласка, як має діяти саме голова так сім'ї, чоловік, в разі такої ситуації? Коли так в разі надзвичайної ситуації є паніка, як, можливо, будуть поради от саме чоловікам, на яких все буде триматися? Як саме не панікувати, ми радимо все-таки ж шукати інформацію із відкритих джерел та заздалегідь прочитати ті поради, які сформовані і на сайтах, і в відкритих мережах щодо дій у разі виникнення кожної надзвичайної події або надзвичайної ситуації. Оскільки, якщо ви маєте інформацію про як діяти саме в кожній надзвичайній ситуації, є певні питання або певні перелік необхідних дій або першочергових дій, які необхідно виконати саме при настанні, наприклад, при виникненні пожежі, землетрусу, замінування або іншого. Чоловікам також ми радимо не нехтувати цією інформацією та прочитати всі ті необхідні поради, які необхідно виконати, як, звісно, людині під час виникнення такої надзвичайної ситуації. На наш погляд, необхідно розмежовувати, чоловіку саме необхідно розмежувати ті необхідні дії, які необхідно виконати кожному члену сім'ї, наприклад, делегувати повноваження щодо складання необхідних речей або складання їжі, наприклад, на добу-дві, саме жінки. Дітям, наприклад, делегувати повноваження щодо складання необхідних речей, які необхідно саме дітям, або створити, наприклад, запас води, або зачинити якісь вікна, двері у оселі та евакуюватися разом з родиною. Чоловіку необхідно продумати саме заздалегідь продумати маршрут або шляхи швидкої або екстреної евакуації. Якщо, наприклад, чоловік знаходиться поза межами будинку або квартири, йому необхідно налагодити саме, перше, це зв'язок, а також ми радимо заздалегідь провести інформативну бесіду з членами своєї родини, наприклад, якщо він знаходиться десь в місті або в іншому місті, яке саме місце збору для всієї родини. Тобто на карті, роздруківка може бути карти та спеціально визначене місце заздалегідь, якщо немає зв'язку, то через 2-3 години ця родина збирається саме в тому місці, де вони заздалегідь визначили. Чи будуть питання? А скажіть, будь ласка, як саме взаємодіяти з дітьми, так, як їм пояснювати? А що відбувається? Особливо, якщо вони маленькі. Щодо інформування дітей або навчання їх щодо дій у надзвичайних ситуаціях, звісно, це необхідно робити в ігровій формі. В ігровій формі саме шляхом роз'яснювання, що може бути
або якась надзвичайна ситуація може виникнути, і це буде створювати якусь небезпеку саме для них та для оточуючих. Це необхідно пояснити в ігровій формі, роз'яснити, що таке, наприклад, сигнали оповіщення, щоб діти не лякались, наприклад, що не лякались під час пролунання такого сигналу. Також необхідно роз'яснити, що таке небезпека і що таке безпека саме. Саме безпечні відстані, наприклад, від факторів небезпечних подій або надзвичайних ситуацій. Роз'яснити, як поводити саме себе в умовах виникнення такої надзвичайної ситуації, а також в ігровій формі або шляхом якихось порад або розіграшів, наприклад, тієї ж надзвичайної ситуації або надзвичайної події, яка може виникнути вдома. Ну що ж, я думаю, ми цілком та повністю так роз'яснили, що таке тривожна валіза, як її збирати, чому вона необхідна, чому вона має бути на поготові завжди. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був начальник відділу планування заходів цивільного захисту головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Михайло Ішечкін. Говорили про тривожну валізу. З вами була Анна Гравчук. Дякую за увагу.